Доброго дня усім перукарям! Сьогодні ми з вами будемо розмовляти про причини виникнення зелені волосся і як можна з цим боротися. Так? Це дуже актуальне питання. І перед тим, як приступити власне, до безпосередньо тих причин, які можуть призвести до виникнення зелені волосся, ми мусимо з вами поговорити про те, які в нас є первинні кольори, які взагалі в нас є кольори в природі, що означає вторинні кольори, що означає протилежні нейтралізуючі кольори, бо це, власне, напряму пояснює, як можна, власне, боротися з от, власне, цією причиною появи зелені і що робити, щоб вона, власне, не появилася. В даній ситуації ми мусимо з вами чітко вияснити, що серед трьох основних кольорів, які існують у нас в природі, це є червоний, синій та жовтий. І потім, коли ми змішуємо в рівних пропорціях попарно кожен з, ну, тобто, наприклад, жовтий з синім, ми знаємо, що в нас знаємо, а якщо не знаємо, це дуже непоганий такий досвід взяти буквально прості акварельні фарби, взяти листочок паперу, кісточку і, власне, просто спробувати змішати в рівних частинках саме жовтий та синій колір. І ми побачимо, що ми можемо легко досягнути, власне, зеленого кольору. Так само буде відбуватися, якщо ми змішаємо жовтий з червоним, ми отримаємо оранжевий. І також, коли ми змішаємо червоний та синій, ми отримаємо фіолетовий. Ці кольори, які утворилися після з'єднання первинних кольорів попарно, називаються вторинними. І для колориста дуже важливо якраз знати про те, що всі ці кольори стоять в одному кольоровому колі. І в кожній фарбкарті любої професійної фірми ми відкриваємо її і ми маємо завжди там зразок того кольорового кола, де спочатку розташовано три первинних кольори таким трикутничком, а потім три вторинних, які стоять вже біля первинних. І таким чином ми потім бачимо, що автоматично, де би хто не був на початку розташованим, у нас однозначно завжди напроти червоного буде знаходитися зелений колір, напроти синього буде знаходитися оранжевий колір і напроти фіолетового буде знаходитися жовтий колір. Так? Тому, власне, в кінці цього відео я ще додам власне вигляд того кольорового кола, щоб було більш зрозуміло, так? Ну і також всі повинні знати, що змішування в рівних пропорціях як трьох первинних кольорів, так і трьох вторинних кольорів дасть нам натуральний коричневий відтінок. І з цього впливає, власне, ну от те, що ми сказали, що завжди напроти якогось первинного напроти первинного кольору стоїть вторинний колір, нам дає знання про те, що ці кольори якраз здатні нейтралізувати один одного. Тобто, власне, коли ми кажемо, що напроти червоного стоїть зелений, ми можемо зрівноважувати чи той, чи інший колір, додавши, коли ми вносимо його, власне, в тою палітру. Ну, ми про це будемо, власне, зараз безпосередньо говорити, що нам робити, коли, власне, виникають такі нюанси, як зелень волосся, і що з цим можна придумати. Тому, власне, оці знання, які нам кажуть про те, що ми знаємо вже в результаті, що є такі первинні кольори – синій, червоний та жовтий, вторинні – оранжевий, фіолетовий та зелений. І коли вони стоять в кольоровому колі, вони завжди стоять напроти один одного. Тобто, ще раз наголошую, напроти жовтого стоїть фіолетовий, значить він може його нейтралізувати. Напроти червоного стоїть зелений, який може один одного нейтралізувати. І напроти оранжевого стоїть синій. Ці кольори так і називаються протилежні, а також нейтралізуючі. Тепер переходимо плавно до тих причин, які можуть виникнути, за яких може з'явитися у нас зелень волосся. Якщо ми з вами говоримо про першу причину, то вона каже нам про те, що якщо клієнтка освітлювала волосся, це може бути або малірування, це може бути повне освітлення,
точніше знебарвлення, так, і от в нас залишилася жовтизна. Так, це, до речі, дуже часто така ситуація, так, особливо коли волосся не є наше натуральне русяве. Так, ми говорили, що всі русяві відтінки дуже легко і швидко піддаються обезбарвленню. Все, що є далі, тобто це шатени, це брюнети, це чорне волосся, так, це натуральне руде волосся, в нас далі вже може бути жовтизна після освітлення чи знебарвлення. І тому, звичайно, що сама по собі вона не є причиною зелені, але є наступна помилка, яку часто чомусь застосовують перукарі зі свого незнання. Це є те, що ми, власне, наносимо на цю жовтизну, чомусь таке завжди дуже велике бажання є затонувати цю жовтизну саме попелястим відтінком нашої фарби, яка є у нас в палітрі. Нам чомусь здається, що цей холодний тон, він має дуже добре побороти оцю жовтизну. Але насправді це є не що інше, як, власне, змішування синього кольору з жовтим і отримання якраз зелені. Тому що, власне, наша попеляста фарба, так, попелястий відтінок барвника, він, власне, в основі своїй має синій колір, так, синій пігмент. І цей пігмент напряму, коли він стикається з обезбарвленим жовтим волоссям, він дуже добре проявляє, власне, оцю зелень. Звичайно, що крім того, такий холодний тон ще так дуже добре проявляється зеленню завдяки тому, що наше волосся, власне, є обезбарвлене, воно є без захисту, без свого рідного пігменту, який в даній ситуації воно не має як поборотися, так, з таким холодним, сірим, а точніше, власне, справді синім таким пігментом, який є там в основі. І тому цього категорично. Правило каже про те, що ми ніколи не тонуємо жовтизну попелястим відтінком. І наступне правило нам каже про те, як можна досягнути хорошого світлого блондину без жовтизни і без зелені. Це є використання фарби, якоїсь крем-фарби, так, освітлюючої, яка містить якраз в собі фіолетовий колір. Так, містить фіолет, тому що ми знаємо, що фіолет нейтралізує жовтизну. Тому, відповідно, ми маємо з вами в нашій палітрі знайти такий барвник, який буде мати, власне, оцей фіолетовий нюанс в собі. Тобто це може бути барвник під номером там 9,2, може бути 10,2, може бути 10,21. Саме основне, щоб наша перша цифра, яка відповідає за кольоровий тон, а я нагадую, що, власне, коли ми бачимо нашу палітру, так, в фарбкарті, нас там просто, у нас є відтінки, але вони нас дуже добре можуть так підманути, тому краще керуватися тими знаннями, власне, про те, що таке рівень глибини тону і про те, що таке кольоровий напрям. Нагадую, що рівень глибини тону – це наша перша циферка. Це навіть на прикладі того, коли ми бачимо просто коробочку професійної фарби, там немає жодних відтінків, там просто є назва фарби у вигляді циферок і іноді деякі букви, так, ставлять. В даній ситуації ми знаємо, що є міжнародна система цього нумерування фарб, і певні цифри, які там є, під якими є закодовані кольори, вони зберігаються практично у кожній фірмі. А якщо там щось змінено, то вам при семінарі про це завжди наголосять. Загалом ми розуміємо, що, власне, перша цифра, яка буде стояти на будь-якій професійній коробочці від фарби, вона нам каже про рівень глибини тону. Тобто, наскільки наш оцей барвник, який ми взяли, він буде світлим чи темним. Так? І, власне, коли ми дивимося на те, що після крапки, після цієї першої цифри завжди стоїть або крапочка, або кома, або якась рисочка, яка далі нас розділяє від кольорового напряму. Тобто, всі наступні цифри після крапки – це є, звичайно, якийсь кольоровий напрям.
Завжди перша цифра, яка стоїть ближче до коми, вона означає, що там дуже багато того кольорового нюансу. Наступна цифра, друга, означає, що там є такий-то відтінок, але він доповнює той перший. Так, і може бути таке, що стоїть три цифри, навіть чотири, в залежності від фірми, виробника, від того, що вони туди закладали, яку формулу і так далі. Але наша задача з вами просто-напросто знати про те, що одиничка завжди відповідає, має на увазі кольоровий напрям, в кольоровому напрямі, одиничка завжди відповідає за попелястий відтінок, основою якого, нагадую, є синій колір. Двійка відповідає за фіолет, і відповідно і основою якого є фіолетовий колір. Трієчка завжди каже про те, що це є золотистий відтінок, основою золотистого є завжди жовтий колір. Четвірка відповідає за мідний колір, мідний відтінок, і основою його є, звичайно, оранжевий колір. Далі є п'ятірка, шестірка, сімірка. Переважно п'ятірка і шестірка – це є червоні нюанси, так? Тобто може бути так, що в якійсь палітрі якоїсь фірми п'ятірка відповідає за чисто червоний відтінок, а шестірка – це вже махагон, тобто це змішування в одному нюансі двох кольорів. Це є багато червоного і трошки синього, наприклад, так? Це може бути… Зазвичай це є п'ятірка, яка, ще раз наголошую, відповідає за червоний, а шестірка за махагон. Але є фірми, де є це навпаки. П'ятірка за махагон, а шестірка за червоний. Це просто в кожній, наголошую, фірмі ви проходите певні навчання, семінари і знаєте далі, як з цим працювати. Цифра 7 часто може відповідати за зелений колір. Це не означає, що наша фарба буде з зеленим відтінком. Це просто означає, що вона там може міститися, наприклад, на другому, на третьому місці після крапки. І, власне, вносити туди якусь певну натуральність. Так? Якщо перша цифра, наприклад, це є п'ятірка, от, наприклад, там 6-57. Ми розуміємо, що 6 – це є там темний блондин або середньорусявий. А вже далі кольоровий наш нюанс пішов червоно-зелений. Це означає, що просто цей зелений там стоїть для того, щоб пом'якшити той насичений червоний нюанс, який є першим. Тому цього боятися не потрібно. До чого я веду? Що коли ми повертаємося до нейтралізації жовтизни і запобігання зелені, так, то ми маємо для тонування жовтизни обрати барвник, де буде міститися якраз оцей фіолетовий нюанс. Звичайно, що ми вибираємо зазвичай, це така фарба має обиратися з освітлюючого перманентного барвника. Це ті два ряди, які є в кожній палітрі нашій, нашій фарбкарті будь-якої фірми. І, власне, звідти ми маємо шукати 10,2, маємо шукати 9,2, 8,2 і так далі. Тобто ми маємо шукати те, що містить цей фіолет. В результаті, що відбудеться, яка реакція відбудеться, коли ми нанесемо на жовте волосся. Є такий процес, що, цей фіолетовий нюанс, він просто, ну, таким простим словом, з'їдає нашу жовтизну, нейтралізує. Професійним словом це буде нейтралізує нашу жовтизну, і, власне, ми досягаємо хорошого, власне, світлого, натурального відтінку. Лише така порада, що ви маєте швиденько змивати в той час, коли відбулася реакція. Як побачите, що вже відбулася реакція? Це коли ви наносите, власне, цей ваш барвник освітлюючий, так, перманентний. Він спочатку буде просто таким білим, прозорим на волосі. І коли ви побачите, що у вас він став, от, власне, проявився кольором, тобто таким злегка фіолетом, вам необхідно змивати. Тому що якщо ви це ще потримаєте довше, то це вже не буде нейтралізація жовтизни. Це вже буде зафарбування в конкретний такий більш фіолетовий тон. А цього нам при тому, ну, коли ми хочемо просто нейтралізувати жовтизну, не потрібно. Нам просто потрібно забрати жовтизну і залишити наше волосся максимально в натуральному відтінку блондин. Також, якщо клієнтка не бажає, немає принципово такого бажання, щоб воно було саме в натуральному блондині, ми можемо їй пропонувати будь-які теплі нюанси, мається на увазі блондини з теплими нюансами. Це може бути 9,3, це може бути 10,3, там,
31 і так далі. Основне, щоб перша цифра була теплою, а не холодною. Ось, і відповідно ми кажемо про те, що якщо клієнтці подобається там персиковий блондин, золотистий блондин, розовий блондин, це абсолютно все це можна також пропонувати при нейтралізації жовтизни. Але наголошую, в жодному разі це не має бути попелястий відтінок, тому що він, власне, призведе до дуже некрасивого такого брудного зеленого кольору. І цей колір дуже важко далі вивести. Важко освітлювати, важко його далі тонувати. Навіть дуже темні відтінки все рівно залишається оцей зелений відлив на сонці. Тому це дуже неприємно і для перукаря це величезний мінус, якщо він тих правил не знає і не дотримується їх під час роботи. Отже, ми обговорили таким чином нашу першу причину виникнення зелені. Другою причиною виникнення зелені також може бути те, що наша клієнтка вже є блондинкою, дуже світлою блондинкою, яка неодноразово вже освітлювалася, знебарвлювалася або, можливо, малірувалася. І вона має волосся фактично без жодного свого пігменту. Воно є пустим, воно є без захисту. І раптом вона вирішила, що вона тепер хоче стати знову натуральною. Наприклад, там хоче затонуватися в натуральний русявий, хоче затонуватися в, ну, тобто обирає саме натуральний відтінок. Натуральний відтінок означає, що він не буде містити ніяких в собі теплих нюансів, а просто от хочу бути натуральною русявою, хочу бути натуральною брюнеткою, без рижинки, без червонуватого, просто натуральною. В даній ситуації, якщо ми будемо так працювати з таким відтінком, ми повинні знати правило, що обов'язково ми повинні внести цей барвник, так, натуральний, без жодного нюансу кольорового теплого, а просто там 6-0, 7-0, 8-0, 5-0, так, тобто любий, до речі, що означає 0, забула вам сказати, 0 відповідає взагалі-то за насиченість фарби. І якщо нуль стоїть перед кольоровим нюансом після крапочки зразу, то він навпаки трошки приглушує наш відтінок, так, який там є, цей кольоровий нюанс. Якщо він стоїть після, то навпаки він його підсилює. Також в даній ситуації, коли ми кажемо про натуральний барвник, умовно натуральний, бо натуральний може бути тільки рідний колір, який даний від природи. Але ми кажемо про те, що коли стоїть після крапочки просто нуль, це означає, що це от якраз наближений натуральний тон. Тобто це там русявий, це може бути знову ж таки шатен, світлий, темний, середній і так далі, брюнет і так далі. Тобто все це, що є темнішим і натуральним, і ми раптом наносимо на основу, яка є обезбарвленою, протравленою, мелірованою, дуже світлою, пустою, без пігменту, нас завжди може виникнути зелень, тому що волосся не має захисту, а ми вносимо в нього пігмент, який не має жодного теплого відтінку. Якщо там немає ніякого теплого відтінку, теплого нюансу, це означає, що в нас волосся також в результаті може бути зелене. Щоб цього не було, треба просто пам'ятати, що напроти зеленого кольору стоїть червоний. І, власне, коли ми просто внесемо буквально сантиметрик цього червоного коректору, тому що такі барвники, вони називаються коректорами, вони не використовуються на щодень, вони використовуються саме в таких ситуаціях, коли потрібно щось нейтралізувати. Кольори нейтралізатори, кольори коректора. І тому, власне, ми просто до нашого барвника, наприклад, умовно до 6-0, внесемо буквально 1 сантиметрик цього барвника. Ну, максимум 1,5, тому що якщо ми дамо дуже багато його, то в нас піде вже оцей, власне, відлив червоний. І в нас буде там, скажімо, русява з червонуватим відтінком. А якщо ми додамо трошечки, це просто дасть нам змогу перекрити ту можливість появи зелені внаслідок такого фарбування. Тому оце правило також потрібно запам'ятати. Якщо у нас прийшла клієнтка дуже обезбарвлена, а вона хоче стати натуральною русявою, шатенкою, брюнеткою, то ми обов'язково в цей нюанс, ну, в цю фарбу маємо внести трошки червоного цього коректора. Все. Це нам забезпечить хороше фарбування
без зайвих теплих відтінків, але і без зайвих зелених відтінків. Це була друга причина виникнення зелені і боротьба з нею. Далі ми з вами говоримо про досить таку банальну причину виникнення зелені. Це коли ми десь прослухали тему фарбування натуральними барвниками і не пам'ятаємо про те, що власне сама басма самостійно, якщо ми її наносимо на волосся, дає нам синю-зелений відтінок. Тому це просто банальна така причина через те, що хтось пропустив лекцію, або не хотів слухати, або не довчив те, що йому пояснювали. І відповідно він просто не знав про те, що така буде ситуація. Боротися з нею досить складно. Потрібно буде потім затемняти, пробувати, так? Ну, пам'ятаємо, що також ми не користуємося. Ну, зараз забіжу трошки вперед, буду говорити про хну, там буде та сама інформація. Так? Тобто ми просто, якщо будемо далі боротися з зеленню, яка виникла внаслідок просто чистого нанесення басми, прийдеться працювати далі також з хною і з басмою вже в сумі і пробувати це затонувати. Інших барвників ми просто не можемо застосовувати, тому що в нас піде знов-таки хімічна реакція, накладання різних барвників, натуральних і хімічних. І в нас також далі може бути зелень, тому ми можемо далі вже після такого працювати лише з хною та басмою. Коли ми говоримо про четверту причину виникнення зелені волосся, ми також говоримо про те, що ми частково вже про це згадували, але ще раз нагадаю, що коли ми мали на волосі хну, волосся довгий час фарбувалося хною, а може й недовгий, достатньо одного разу також для цього, у нас у 95% випадків завжди в нас виникає власне зелень волосся, коли ми наносимо там хімічний барвник, так, після того, як була хна на волосся, або наносимо там освітлюючий барвник, хочемо це все освітляти. У нас дійсно 95% буде ситуація, що волосся буде зеленим. Тому для цього ми не маємо правил, що ми можемо змішати, нанести, але ми просто маємо про це пам'ятати, що коли прийшла до нас клієнтка руда, це не руда, мідна, каштанова, тобто всі теплі відтінки, ми маємо дуже добре на консультації з нею вияснити, що було на волосі. Чи це була просто фарба, чи це ну, там, хімічна, чи напівперманентна, чи будь-яка, чи це була, власне, хна, бо це дуже велика різниця. І ми розуміємо про те, що якщо була хна, нам необхідно просто виконати тест пасма, просто провірити це. Тому що в нас є 5%, коли в нас все-таки буде все гаразд, а 95% що буде зелень. Просто перевіряємо на одному пасмі на нижній потилечній зоні, наносимо там чи освітлюючий барвник, чи наносимо хімічний барвник, дивимося на реакцію. Якщо вона є позитивна, має на увазі, що в нас не виникла зелень, тоді ми можемо далі фарбувати цілу голову. Якщо ж в нас сталося так, що в нас вона є, це пасмо є зеленим, ми мусимо пояснити клієнту, що на себе таку відповідальність ми не беремо, тому що голова буде вся зелена. А ми можемо вам порекомендувати почекати, щоб ця хна ще більше вимилася, можливо. Можливо, прийдеться, щоб волосся відросло, ми будемо його зістригати. Якщо кардинальна є така потреба поміняти колір і саме в спосіб хімічного або освітлюючого барвника. Ось. Тому от такі основні причини виникнення зелені, їх, як ви зрозуміли, 4. Перших 2 стосуються, власне, освітлення волосся, фарбування хімічними барвниками, а другі 2 фактично натуральними барвниками також. Ну, це стосується того ополіскування, я вже говорила про те, що в нас є також така, можна сказати, і 5-та причина, коли у нас теж і світла якась основа, і ми починаємо ополіскувати інтенсивно і різними такими травмами, як луска горіха, луска цибулі, це найчастіше, в нас також може з'явитися зелений відтінок. Тому з цим потрібно бути обережними, дивитись, теж перевіряти, пробувати на одному пасмі, далі дивитись, яка в нас реакція. Я сподіваюся, що ця інформація була для вас дуже корисною, тому що багато перукарів про це не знають, і дуже буде шкода, якщо хтось з перукарів буде стикатися з такою ситуацією, і ну, це неприємно і для клієнта, і для майстра, звичайно. Тому
Дуже буду рада, якщо ця інформація буде для вас корисною і ви зможете її засвоїти і, власне, скористатися нею на, в реальному житті, так, в реальному житті, щоб запобігти, власне, цій неприємній появі зелені. Дякую всім за увагу і до зустрічі в наступних ефірах.